Ми сьогодні запрошуємо, щоб до нас йшли інваліди, особи, які мають інвалідність, і є особи пенсійного віку. Маємо вже реєстрацію 12,5 тисяч. Поки остання людина не зареєструється, так сказав міський голова, ніяких рішень не буде прийматися. То в нас ніякого ажіотажу не має бути. Маємо час, 3-4 місяці, оце маємо для підготовки. Сьогодні я не можу сказати вам, скільки це буде поїздок. Є в нас виконавчий комітет, депутати міської ради і будуть розглядати. Тому це ще потрібно працювати, але прийняти таке рішення, щоб воно, звичайно, було правильним рішенням, щоб воно не обмежило наших пенсіонерів, інвалідів, всі категорії.